Засновник інфопостмедіа Дмитро Туженський розповідає, що сьогодні презентувала нове видання про мультикультурність та згуртованість. Зробила це саме на Закарпатті, адже це найбільш західний регіон України. Тут спостерігається наявність різних культур, що поєдналися між собою. Ми презентуємо сьогодні не тільки ЗМІ, не тільки онлайн-видання, ми презентуємо ідею. І тут це дуже важливо, тому, власне, в нас от захід, дискусія, і дискусія не тільки про медіа, а дискусія про ідеї. Ідея яка? Про згуртовану мультикультурну Україну, справді європейську, коли оці відмінності між нами, етнічні, релігійні, мовні, це не те, що нас розділяє, а це те, що нас в один одному зацікавлює, зближує, вивчати, взаємодіяти і в синергії творити нове і бути більш продуктивними. Багаті країни стають багатшими за рахунок того, коли люди готові між собою взаємодіяти, коли між ними є довіра. Наш проект про те, як цю довіру, згуртованість будувати, відбудовувати. І, як сказав Ярослав Грицак сьогодні, новітні нації, модерні нації – це комунікації. Про поняття згуртованості суспільства в умовах поліетнічності доповідав експерт з місцевого самоврядування та регіонального розвитку Анатолій Ткачук. Адже етнічність має своє продовження в політичності, вважає експерт. Зараз і держава звернула увагу на те, що потрібно робити кроки для згуртованості, і звернули увагу на це українські інтелектуали. І мені дуже приємно, що сьогодні відбулася така дискусія, в якій взяли участь різні покоління. Тому що згуртованість – це не просто довіра, згуртованість – це не просто доступність. Згуртованість впливає на різні елементи суспільного життя, і дуже важливо, щоб не було розривів по мові, по культурі, між поколіннями, між етнічними групами. Щоб зрозуміти сучасність, необхідно добре знати історичний контекст. Тому на захід запросили відомого історика, професора Українського католицького університету Ярослава Грицака. Всі розв'язки великі, які ми знаємо, проходять після великої кризи. Той, хто займається наукою, знає, що таке зміна парадигми. Зміна парадигми починається тільки тоді, коли накопичується певна велика кількість помилок і спроб. Тільки тоді можливо умовно прийти від системи Птолемея до системи Коперніка, від Ньютона до Ейнштейна і таке інше. Міфи і стереотипи з приводу українсько-угорських відносин руйнував Ондраш Неймет, один з найбільш авторитетних угорських політичних діячів. Він провів паралельні між Україною та Балканами в контексті європейської та євроатлантичної інтеграції. Є стільки справ, тільки Венгра, що він знає, що він думає об Україні, він в основному буде говорити, що є висока степень корупції, є кримінал сильний. После того, что в Украине был принят закон об образовании, у нас отношение улучшилось. Мы считаем, что это правовой закон убирает несколько свобод, которые жили у венгров в прошлом. И поэтому наша государственная политика тоже изменилась и стала более антиукраинской. Після виступу спікерів розпочалася активна дискусія. Присутні ставили фундаментальні питання стосовно стратегії розвитку України як молодої держави. Теза така, що творення України за неминучістю є руйнуванням Росії. Це дуже важливо. Перехід з одного стану в стан другий. Тому найгірша стратегія, яку можуть мати українці, відповідати на аргументи Путіна аргументами історичними. Знаєте, по-перше, це нижче нашого достоїнства, тому що Путін історії не знає, він маніпулює, а по-друге, це неправильна стратегія. Тому що правильна стратегія, яка дозволяє виграти війну з Путіним, а це війна надовго, це будування правильних сучасних інституцій. Дуже гарний івент, дуже гарна подія стартова для чергового нового і блискучого проєкту. Проєкт буде присвячений саме цьому мегарегіону, адже не секрет, що саме на території Закарпатської області Україна межує з країнами, з чотирма членськими країнами Європейського Союзу і НАТО. І це унікальні можливості, унікальні експіріенси за 30 років нашої незалежності. Мені дуже приємно, що проєкт саме стартує в ці дні.
Захід назвали чи не найбільш інтелектуальним лайнапом цього літа в Україні. Тут спільно шукали відповіді на гострі питання, які стосуються всієї держави, та говорили про історичну складову полі культурності.